Тим часом у Польщі працівники Центрального слідчого бюро поліції у співпраці з прикордонниками затримали 16 осіб. Їх підозрюють у причетності до діяльності групи, яка займається незаконним перевезенням іноземців. Задля їх затримання скликали більше 100 правоохоронців. Наразі відомо, що серед затриманих 13 поляків і 3 українців. Встановлено, що злочинці перевозили до Польщі громадян Пакистану, Сирії, Алжиру, Іраку, Єгипту, Ірану та Індії. Далі мігрантів намагалися легалізувати в країні. Наразі відомо, що таким чином група зломисників перевезла до Європи 500 іноземців. На нелегальному перевезенні затримані заробили близько 1 мільйона євро. Прокуратура Польщі вимагає 3-місячного арешту для 5 затриманих.